Різдвося, то є. От як звикли колядувати, як відзначати Різдво у нас на Виноградівщині, в Закарпатті, і які напитки звикли подавати на Різдво? Значить, вино, християнство і людство пов'язано з виноградом і з вина з дуже давніх часів. Перше чудо Христа було в Галілеї, коли на свадьбі не хватило вина, і Христос перетворив воду на вино. Друге чудо, яке торкається чисто таїнство вина, яке зв'язано з Христом, з народженням Христа, це тайна причастя, коли ми кров Христову, як вино, яке утілює кров Христа, коли він очищається, коли після сповіді є два. Третє, коли сьогодні є свято, саме відмічати народження Христа, свято Христа, воно приписано традиційно, біблійно, має споживатися вино. Вино на Закарпатті, особливо на Виноградівщині, було завжди напоєм не для плебеїв, які сьогодні пили для того, щоб були п'яні, а для того, щоб могли спілкуватися, для того, щоб могли будувати плани на майбутнє, будувати, ділитися радостям і горем. Вино супроводжувало людей. При народженні дитини ми в радості наливаємо келих вина. На пам'ятках, коли ми в світ іний провожаємо людину, ми наливаємо келих вина, згадуючи, якщо було так. Тому сьогодні світле свято, свято народження Христа. І коли люди збираються після Божої служби, родини, свято родинне, коли наливається в келих вина і благословиться Бог за те, що зберіг виноградну лозу, за те, що рясно вродила грону, за те праця винороба і виноградаря, що зумів зібрати, зробити, спустити в бочку і сьогодні на свято підняти келих вина. Ну, вино потребує до себе, як до їди, потребує до себе дуже великої поваги, бо воно того варто. Вино як ліки. Кить є у міру, є в час, воно йде на здоров'я. Вино, якщо розумієте, воно йде, коли йде много, не в час, коли з ним неповагу до нього, розумієте, тому воно має мати дуже великі, може принести людині проблеми. Скільки погорів вина, скажімо, десь за гостину? Значить, за гостину треба, якщо ми так ставимо, от є, я як, розумієте, лікар, можу сказати, що є фізіологічна норма. Алкоголя на 100 кг ваги, то 40 грам абсолютного алкоголя, тобто спирту, на 100 кг ваги ми рахуємо фізіологічну норму. То виходить 300 грам сухого вина, або, розумієте, 50 грам доброї горілки, а ви розумієте, фужер пива.